Які вони будні патрульних поліцейських? Аби познайомитися з їхньою роботою, знімальна група долучилася до патрулювання вулиць Ужгорода. Виклик не забарився. Повідомлення про порушення надійшло на робочий планшет. Так, нас виклик. Підозріла особа. Вулиця. Заявник просить перевірити. Лобачевського, 41, вулиця. Сіла в мерседес чорного кольору. Це рядом. 152 екіпаж, код 1043, підозріла особа, вулиця Лобачевського. Так, виклик прийняла? Йдемо перевіримо. Кілька хвилин, і кортеж прибув на вказану локацію. Патрульні поліцейські приступають до роботи. Перевіряють підозрілу особу у авто. Добрий день. Добрий. Патрульна поліція в Закарпатській області, лейтенант поліції Герасимів. Повідомляю вас, що згідно статті 40 ведеться відеофіксація, вся наша з вами розмова буде записана. А що я не робив? Дивіться, є виклик звернення від громадян. Патрульний просить пред'явити документи, що посвідчують особу водія автівки. Нема, не можу знайти я документи. Я зрозумів. Добре, попрошу вас вийти з автомобіля. Заборонений є присутній? Немає. Речі, речовини, обіг, які заборонені або обмежені на території України. Ноги ширше. Ширше ноги. Все. Просто зараз я проведу поверхневу перевірку по одягу на наявність заборонених речовин або речей. Тихенько стоїмо, не рипаємося. О. Це що у вас тут? О, це вже цікаво. Так, будемо затримувати вас, одягати кайданки. Водія посадили у поліцейську машину та рушили до відділку для з'ясування усіх обставин інциденту. Іван Герасим у патрульній поліції майже 3 роки. Каже, професію обрав свідомо. Довго хотів перед цим, оскільки завжди займався спортом і були бажання, але ніяк не міг наважитися, але якось ходив на заробітки, і в 21-му році дізнався про це оголошення, що триває набір в патрульну поліцію в Закарпатській області. Подав анкету, пройшов опитування, потім пройшов співбесіду, було ФІЗО, відповідні тести, потім навчання в академії в місті Рівне. Ми ж, як то кажуть, маємо бути на голову вище від звичайних громадян, тому що люди нам телефонують, в першу чергу звертаються за допомогою до нас, щоб ми приїхали і вирішили якісь їхні проблеми, допомогли їм. Робота патрульного відповідальна, вимагає знання законодавства, витримки, комунікативних навичок та фізичної підготовки. А ще це не тільки денні зміни, а й нічне патрулювання. Вкрай відповідальна, але є свої переваги. В першу чергу це стабільна заробітна плата. Стаж роботи, це державна робота, багато, кожен шукає свої плюси, соціальна підтримка, соцзахист, матеріальне забезпечення на хорошому рівні. Щороку нам видається форма, яка передбачена департаментом патрульної поліції та органами національної поліції. Транспортні засоби в нас так само підтримуються в хорошому стані, і навіть ніколи ніхто не міг подумати, що при реформі от зараз такі будуть автомобілі, як в нас зараз знаходяться на лінії. Відповідно, реформа хороша і рівень поліції так само на високому рівні, я би так сказав. Служба у поліції загартовує, каже Іван Герасим. Тут людина розвивається комплексно. Також є й перспективи кар'єрного росту. Сучасний поліцейський, в першу чергу, він має бути сучасним, як ви вже сказали. Тобто орієнтуватися як в новітніх технологіях, так само бути чуйним, бути ввічливим, в першу чергу. Чуйним на рахунок того, що реагувати на всі прохання, як на виклики 102, так навіть і на прості звернення громадян. Фізично розвинутим повинен бути. Однозначно виключаються будь-які якісь корупційні складові ні в якому разі. Під час війни робота поліцейських вимагає ще більшої відповідальності та підсилення. Наразі на Закарпатті триває набір до лав патрульної поліції краю.
Є потреба в нас в патрульних поліцейських, значить, хто взагалі може в нас стати поліцейським? Це повинен бути кандидат, який має вік від 18 років, тобто повноліття, має повну загальну середню освіту, потім громадянство обов'язково України, вільне володіння державною мовою, не судимий, тобто відсутність судимості, а також посвідчення водія категорії Б. За відповідності кандидата усім вимогам можна брати участь у конкурсі. Для цього треба заповнити електронну анкету на офіційному сайті патрульної поліції. Далі призначить дату подачі документів. Після подачі документів у нас іде тестування. Воно складається з двох блоків. Це перший блок – це логічне мислення, і другий блок – це знання законодавства. В разі успішного проходження цього тестування ми відправляємо на нашу військово-лікарську комісію, щоб вже лікарі визначили по стану здоров'я, чи кандидат придатний до служби саме у патрульній поліції. Якщо кандидат придатний, тоді у нас іде перевірка рівня фізичної підготовленості. На фізичній підготовленості ми перевіряємо – це біг 100 метрів, біг кілометру, а також комплексна силова вправа, як для хлопців, так і для дівчат. І після цього у нас вже відбувається співбесіда, де засідає комісія, і вони спілкуються саме вже безпосередньо з кандидатом. Наступний етап – піврічне навчання у академіях патрульної поліції у Києві чи Рівному. На навчання ми відправляємо наших кандидатів, будучи вже призначеними, тобто вже діючими працівниками поліції. Вони отримують на період навчання заробітну плату, так само надається житло, харчування, все надається. Після проходження цих 6-місячних навчань вони повертаються до нас і вже приступають безпосередньо до несення служби у місті, на яке вони подавали. Місто це може бути або Ужгород, або Мукачево. В середньому заробітна плата варіюється від 28 тисяч гривень кожного місяця. До молодшого складу у команду патрульних поліцейських краю запрошують усіх охочих, як чоловіків, так і жінок з подальшим кар'єрним ростом. Це також можливість зробити життя у рідному Закарпатті безпечнішим.